кажуть, після народження дітей життя батьків втрачає звичні барви. Мовляв, дитина буде обмежувати вас у звичних бажаннях і заняттях. У цьому випуску рубрики «Битва поколінь» наші герої розкажуть і покажуть протилежне. Тому якщо ви готові, то присувайтеся ближче до своїх телеекранів і ми розпочинаємо. Сьогодні у випуску ліберально-прогресивна мама Інеса Голояд. Жінка переконана, що дітям з маличку потрібно давати свободу дій, думок і вибору. Ставить для дітей чіткі межі, але поза ними малеча може робити все, що хоче. Попереджає, що виховує незручну для себе і суспільства дитину, але впевнену в собі та незалежну. А також непосидюча, вперта і, як то кажуть, з характером 4-річна Евеліна. Любить казкових єдинорогів, попереджає, що вміє командувати і самостійно організовувати порядок в будинку. Обожнює співати і вміє вигадувати пісні серед ходу. Інеса пишається, що мала почала говорити реченнями у 1,5 роки і відтоді не замовкає. Привіт, Евелінко. Ну, розкажи нашим телеглядачам, як твоїй мамі вдається з такою активною донечкою впоратися. Я знаю в парку. В парку постійно гуляєте, так? Допомагаєш їй з братиком? Так. А в садочку як у тебе справи? Добре. Є в тебе подружка? Так. Називається Софія. Софійка. І що ви з нею граєте? Стрибаємо і робимо ковки. А виховательки не скаржаться мамі? Не кажуть, що Евелінка була погана сьогодні? Ні. Добре. Привіт, Інесо. Які в тебе сподівання від цієї рубрики? Як гадаєш, чи вдасться реалізувати все, що запропонує тобі дитина? Ну, я постараюся. Думаю, що вдасться. А чи Евеліні вдасться посидіти з братиком і доглянути його? Так, для неї це не вперше, тому думаю, що вона впорається. Клас. Тому пропоную не гаяти часу, а вже розпочинати битву поколінь. Евелінка, ми з тобою гуляємо з Денчиком завжди всі разом, а тепер я пропоную тобі з ним трошки погуляти. Повозиш його? Так. Давай. Було день народження, було ще багато ляльок. Це моя Емлі, і вона моя лялька. Евеліночка, ти дуже гарно впоралася, все правильно зробила. Молодчинка. Мам, пойдемо я Емлі. Ти до Зника доглянула за Данилком, тепер я буду Емілі передягати, так? Ну, добре. Так. Що, і ще шкарпеточки та зняти? Угу. Давай. Перевіримо, чи все добре. Так. Ого. Коли він кракався. А, ти її хочеш цим витерти? Ні. А що? А, посипати її. Давай. А тепер давай я її вдягну. Так. Чисто вушка. Вушка чисто, ясно. Так. Так, і що, шкарпеточки, так? І Соці їй дати? Ну, давай, помагай. А, добре. На всяк твоці вони. Чекай. Дивись, чи я добре роблю, Евелінка. Евелінка. Неправильно. А чо? Не тим боком. Як не тим? То ж ти все, бачиш. Дивись. Все? Добре, покласти їй тепер візочок. Ну що, подивись, я впоралась? Так. Так? Так. Добре.
В мене в дитинстві не було стільки ляльок, як в Евеліни. Тоді і вибір був значно менший, але було декілька улюблених. І пам'ятаю свою першу Барбі. Це вже десь я була в першому класі. Мама пошила на неї одяг, я так тішилась. Після школи приходила, гралася з нею, а потім сусідський пес її згриз. Як? Така трагічна історія про мою першу Барбі. Як? Так, покусав зубами і згриз. А яка вона? Уявляєш? Така гарна була. А в якому одягу? Такий мало-зелений костюмчик. А в яких каблуках? А, на каблуках та туфельки були такі в неї, золотисті. А, в якому такому костюмчику зелені була жабкою? Ну, не була жабкою, бабуся Галя такий пошила зелений костюм. Піклуватися про дітей – справа не з легких. У цьому сьогодні переконалася і маленька Евелінка. Однак змагатися у тому, хто краща мама, недоцільно. Та й битва поколінь, вона завжди закінчується перемогою обидвох. Ти впоралася із завданням. Слухайся маму і побільше співай вдома. Дякую і тобі, Інесо, за те, що взяла участь у нашому шоу. І хочу подякувати за те, що показала нашим телеглядачам новий метод виховання самодостатньої незалежної особистості. Ну і, звісно, я ще звертаюся до тих, хто знаходиться по ту сторону телеекранів. Давайте свободу своїм дітям. Не обмежуйте їх рамками, які вибудували самі. З вами була Мирослава Мукоч. До нових битв, які завжди закінчуються перемогою обидвох.